Давай будемо трошки худнути, да? Тоді більше влізе. Це вусатий працівник бібліотеки імені Дмитра Чижевського Афанасій. Працює кіт у закладі вже 2 роки. Зарплату у вигляді смаколиків отримує чи не від кожного працівника читальні, та має власний робочий розпорядок дня. У Афанасія такий розпорядок, він прямо як працівник бібліотеки, він зранку всіх зустрічає, ми приходимо, він вже в холі бібліотеки. А потім він прохажується по відділах, дивиться, хто йому що приніс смачненького. Хоча Пухнастик вже звик до людей, навіть має своїх улюбленців, щоб стати одним з них, потрібен особливий підхід. Характер в нашого Афанасія нордичний. Ми його дуже підходимо до нього дуже обережно. Треба дивитись в очі, визначати, як саме він себе сьогодні почуває. Так просто до нього не підійдеш. Працівники читальні говорять, котик створює затишок та домашню атмосферу у бібліотеці. Втім, за безшкетником треба слідкувати, адже часто Афанасій потрапляє у колотнечі. Він дуже любив дівчат, дівчат любив найкращих, їх треба було здобувати у бійках. І тому ми мусили його лікувати майже щомісяця від травм. Відвідувачі бібліотеки люблять погратись з котом. Серед них – ровесник Афанасія, 6-річний Єгор. Хлопець констатує – кіт балуваний. Ми його не підгодовуємо, бо він не їсть. А, не їсть, так? Не їсть дешевий корм, він їсть дорогущий. А у вільний від роботи час Афоня відвідує місцеві кафе, де його завжди підгодовують смачненьким. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.